Третина постанова за фактом тим, що ви, як особа, яка не ввозила цей транспортний засіб на територію України, ви не маєте права її користуватися. Тому на вас зараз буде складена адміністративна постанова за частиною 8 статті 121 Кодексу адміністративного правопорушення та буде сума штрафу в розмірі 8,5 тисяч гривень. Вам зрозуміло? Дивіться, підійдіть сюди, будь ласка, можете поки що ознайомитися з вашими правами та обов'язками. Згідно статті 268 і 63 Конституції України. З доказами бази ми вас ознайомили, які сказано про те, що особа, там немає персональних даних. Тут є паспортні дані. Не все, будь ласка. Знаєте? Добре. Дивіться. Ви не являєтеся тією особою, яка возила на територію України, згідно бази. Тому ви будете притягнути до адміністративного підання. Ви ознайомилися з вашими правами та обов'язками? Статті 268 і 63. Будь ласка, якщо вважаєте за потрібним, очікуйте, можете на вулицю вийти, очікуйте. Я доскладаю адміністративну постанову та і вас покликаю. Гаразд, очікуйте. Пару слов, я об'ясню тебе, що произошло. Тобто, по факту, автомобіль на території України може знаходитися в нескольких режимах. Если ты говоришь, что ты владеешь им 2,5 года, соответственно, без выезда. Соответственно, автомобиль находится в просрочке. В данной ситуации у товарища инспектора в планшете появилась графа сегодняшнего дня, в которой, вбивая данные твоего автомобиля, они четко видят, кто его завез, когда завез, даже в каком пункте пропуска. Исходя из этого, в данной ситуации я ничем тебе не могу помочь, потому как... все данные у них официально. То есть ты должен понимать, что в принципе ничего незаконного здесь не происходит, и по факту для того, чтобы вот остальные ребята, кто ездит на этих автомобилях, должны понимать, что с сегодняшнего дня доступ есть, и инспектор выполняет свои должностные полномочия, которые ему в принципе даны в данной ситуации законом.